Але ним теж можна як і петехою деколи грати, і як тяжом їхати, правда? Ну, звісно, не обов'язково ж тобі лізти в призажди. Я на цій карті не дуже вмію їхати, якщо що. Що, їдемо наліво? Направо? Наліво, звісно. As long as we're together, we'll never be defeated. По Миколку взяв, блядь. Польща робить речі, блядь. Ну, поляки не їдуть. Щось японець твій не їде, коли. 60 ТП за класний танк, показується. Серйозно? Вже ним наловчився грати. Молодець. Ну їбер, куди приїхав. Їдемо далі зразу. 4 тисяч зразу. Ну давай. Там нікого нема, бо ж де їбер наш? Якийсь безсмертний. Зараз получу, певно. Не зайшла вертушка. Накидає. Я ще не доїхав. Нормально. Там Колян не дуже тиво, там ПТшки все-таки. А ти з кущів виліз. Я розумію, що тебе імба, все таке. Олег, тобі треба було, певне, лучше ровом. Бо тут, ну... Куди, ровом? Певне, так, да, треба було ровом до них, бо тебе зараз просто петехи розберуть. Або хоч стань за ціль, зараз петех тобі засвіти, єбера, бач, поїхав. За ціль тут, а от десь 268 стоїть, бля, хати. Він вроді помаленько, він їде, пробує щось. Але він, певно, мре, мені кажеться. Очікуємо. Розібрав, розбули. Бе? Ні, я їду, може, ровом, да? Та ні, вже, певно, ні, бо бачу, вони там виграли центр. Скоро. Вон, бачатік, бачатік. Коля гуслить, бачу. Чи то хто? Я. А Олег не гуслить. То вже я дав. Я не гуслив, я тільки дав, ну, тичку. Я на КД. Що там? Яка дрянь мала совається. Безпечний танк. Блядь, хата закриває, обідно. Я свічуся, я не знаю, звідки стріляють. А хто б'є, хто б'є? Гриль, 15-й ззаду. Ні, він в того десь. Бачат, там у бачат. А то я танкую від нього, я тобі не кажу, він стріляє, в мене не попадає.
5 гривень, бляха, заробив мені. Тікаю. Тікаю, тікаю. Блядь. Тікаю, ЛТш. Це погано. Але грінь мене бив справа. А то якісь два їх в них пенеш. Їх два, да. Не да. Бля, що ЛТшка вмерла наша, це дуже погано. У мене вже ХП майже нема. Блін, опять свічуся, ну що за бляха? Пацани, 279 ранній. Не попав. Ну я світ... Гриль. Ай, блядь. Я його бачу, але не можу стріляти. А, нас бачак може світити, якщо що. Свічу, пацани, готові? Да, я їду тоді. Бат. Коля всіх вбиває, поки доїдемо. Так, де там? Я скільки раз не попав, то піздя. Я тільки один раз дав течку і все. Я даже раз сліпу вдав по комусь. Я думав, що я по хурі попав, блядь, як він це тікав. Ну я по хурі попав, як він тікав. Секунду, секунду, хлопці. І ж якщо там польову вкачати, якась буде швидша перезарядка. Ну да, можна польову перезарядку швидшити, ХП додати, швидкість там. А скільки тебе зараз іде? 12 щось там, 100 пікан. Постав до пайок, це ушвидшить. А замість чого? Замість вогнегасника. У мене до пайок на всіх стоїть танках.
Екіпаж. Тебе екіпаж гарно обучений? Звісно. Типа на 100 вже? Ні, ще екіпаж не дійшов на 100. Ну, ще екіпаж обучиш, воно ж теж. 70 чи 80-500. Я зразу їду туди, пробую. Ми, типа, в топі, пробую їду. Я на КД. Я тоже. А фазу куди пробивати? Бідон. На КД. Не чекали, Зець, поки я на КД. Щось вони давлять мене, да? А вони чекали КД. Поможете мені? Ну якось там чуть-чуть щось. Я ВЗ-шку забрав. Ну вже все. А, і Колі теж вбили. Колі що, поїхав якось? А, тебе. Да. Нас мало піздець, як тут було. Подивись, де у нас всі зліва танки майже. Ай, блядь, жалко. І мільший став. Я ще... Сфоткаєш мені зараз свій екіпаж? Фурі, добре? Да, да, я ще так поліз тільки що, і нас так відпиздили. Думав, їх там не буде так багато. Бляха, я на кадеші. Катя, зараз я той бій витягну, не парся. Окей. Так, хіт на того концепта, блядь, в нього майже в два рази менше хп. А, тут ще фаза обережна, почину її, о. Що, петушок, давай, під'їжджай. Тарань ТС. Зараз всі танчики по знижках бачили? Мене розривають, йо-моё. Мене якусь десяточку нову купити. Ну 4300 дав. Ого. Я ж тебе кажу. Хочу хвалитися, але то вже третій раз мій за сьогодні. Та блін, а на куньові чого не граєш? А я щось не знаю навіть. Ну бо на 60 тебе набагато легше набивати оце такого, чим на куньові. Чим? Я вибираю, можу щось купити, думаю.
Батьк, ви мені помогли би, то ми би той бій витягнули би. Ну, мене забили, я вперед поліз зразу. Я не думав, що їх там стільки буде. Я як міг, так і прикривав тебе. Чекаємо. Танки, беріть! Мон десятками ще якимось. Хай там же Миколка грає хорі. Ні, то давай будемо тобі допомагати Мінотавра качати, прям дев'ятки якісь. У мене є танчик. Берем десятки. Ми виграли, диви. Ну. Супер. А що за тащу? Чи дев'ятками? Блять. Місто. Ну да. Ну тобі точно місто. Пане поїхати мені борбан. As long as we're together, we'll never be defeated. Таня, чого в Польщу поїхала, Альош? До сестри. Я не знаю їхати. Я десь це поїду. Ні. Ну ти собі катнути. Так я люблю, от пхатися починають. Я теж. Бля, бабахать що мені? Пошака, блін. Сотий мішає мені. Стояти кататися. Я покидаю.
Acknowledged. Там 60 ТП стоїть. У мене щось пінгує, піздець. У вас не пінгує? Я вроді так. Наколка, не лізь, не лізь, не лізь. Бля. Та бля, бабаха. На КД. Він на КД, на 60 ТП на КД, бляха. Потім вже СТП. Бачу. Я пизди получив. То від'їжджай звідти. Там фож зародився. Як я засвітився, блядь? Що по лагу? Я не знаю, куди мені їхати. Ідемо 60 ТП і фоша забирати. Забрав 60-ку. Фош тікає. Блять, я в сліпу стрілив і танк засвітився. Пошака, пошака, хлопці. Я дав. Дякую. Бля, не попав по грильові, йома. Я походу теж не попав. Бідненько. Хуйовий бій. Нормальний. Може бути.
їдемо направо чи їдемо в село? Ні, я направо. Куди нам там, ми поки в тому селі розвернемося своїм куритом. Бережно, куль. 60 ТП. Беджер. Беджеру дав вже. Аптечку, я на КД. Забрали Беджера. Заїжджаю в 60 ТП. Бля, броню не пробито. Моя рта все пересрала. Микола, блін, як той ніндзя, блядь, то що з кущей перевернутий? Із турбобій. У нас на базі вже танки. Мене теж не попав по Вовіку. Все десь пішло, фіг знає куди. Арту, може, заберу. Де ж той 268, що він зустрічає мене чи ні? Блять. Я таке знаю. Бачу, що да. Блять, я провтикав, дивись, взяв ЛТшкою. Давай він твій. Тільки в'їжджай в нього, Колян, бо... Брати базу, хлопці? Пробуй. Але я б на тому місці їхав би, їх бив би. Вони вряд ли нашу базу візьмуть. Тільки в'їжджай, танкуй, Колян, його. Та не бійся, їдь. Почекайте, я просто не такий швидкий, я зараз заїду теж до вас туди. Хтось бачу, згорів. Пусти його, головне, на мене. Постарайся, щоб він по тобі встрілив. Все. Він твій, ти встигаєш, тебе швидше перезарядка набагато. Щось ти довго думав. Ти що в корпус пробиваєш спокійно, в башню, в корпус? Він мені боєукладку дав. А я ж не знав, чого ти мовчиш?
Та я щось сам. Я вмисно, типа, не ти во, я вмисно не лізу, думаю, ти забереш. Ну там ще 2 секунди лишали сразу. Вже як є пофіг. І мотора вибили, і боєкладку вибили. Ну ніхто не дасть стрельнути, всі що стріляють, гатять. Льошка, що туди перевернувся? То я ж навмисно. Я в кінці, от відео глянеш. Віж, а якщо десятками вже граєш, то типу цей X5 застосовувати теж? Ну да, ти ж польову швидше проходиш. Я вже там щось. Польову, екіпаж. Реклама. Етап бачиш? Який пропуск? Шо? Бачиш, оце клан світиться, там дають ці мені херні. Ти до мене? Так. Ні. Та я знаю ту штучку. О, мені 11 тисяч урон нанести і стиль дадуть. Забій. Може, я бігом. Давай. Направо. Ні, їдемо наліво, коль Олегові буде легше з нами зліво. Нам зліва теж буде непогано. Що ж нам тут далеко їхати? Нічого. Ми ж швидкі. П'ятдесяточку їду. Турбіну поставив? А як же? Він з турбіною, він взагалі класний. Бо без турбіни він такий медленний, що піздець. Ото не той самий Юдіс, що з нами був? Проти нас? Пронесло мене від 4-го, звісно. Що, продавлюєм? Бліскуйте, пробуйте, пацани. Що я вам буду казати? А, Олег там. Ну пробуйте. Мені Юдіс чуть-чуть мішає, я не можу в'їхати, бо Юдіс мішає. Лише. Забрав. Я на КД, блін, мене об'єкт вицілює. Танканув. Дякую. Будь ласка. Бачиш якийсь скотіна, яка хитро чекав, поки я цей. Є четвертий, бачат КД, конь дивиться сюди.
А ну пробуй дивитися на коня. Я 277 тебе прикирюю. Попробуй в'їхати на бачатові дати, от того по бачатові встрілити. На горку не лізь, просто зліва так в'їдь і бачатові дай урон. О, давай. Втік. Поняв. Він втік, втік. Ідея була... Опа, я не попав. Треба щось думати, щось примутити. Пробую так само бачатові давати. Відсвічуйся і в'їжджаю в бачати. Бачат без одної. Не попав. Об'єкт получив, вже не хоче вилазити більше. Та-да. Я не дам ради так. Ти собі з батом бийся. А тебе що, є 4 б'є чи що? Конь. Він кінь разом з ним стоїть. Проти двох не дам. Вони мені вже 2 тички дали нормально. Ай, блядь, куди воно встрілило. Не арта зараз доб'є. Все, ані. Стоїть, чекає тільки на кінь. Коля як вмер, блядь? Я не знаю, я не бачу навіть. Колян, ти де? Коля, а ти як вмер? Я на КД, кинь мене і об'єкт, бля. Я бачу, бо я відступив. Паскуди добре знають, що в мене КД. Я відступив, то вони вже лізуть. Ну мене зараз арта об'є, Олег. Мені арта б'єшу, не бачу. Я вам відкрию один секрет. Я надіюся, ви не артоводи. Ай, блін. Беріть, виходьте. Побрати. Тепер дев'ятку. Казати підходяще. Що за секрет хотів там відкрити? Ви артоводи чи ні? Коля, да. Микола, да? Ні. Ти що, бачиш, я хоч раз на арті грав? Я їх ненавижу, я всі додаю в чорний список, зі старта. Мене прийдеться теж додати. Ти теж артовод? У мене всі арти викачені. Я грив. Олексію, Олексію. Ти мене розчарував. Ну а що думаєш, рейтинг маленький? Бо на арті грав, оце от мене покарали так.
пише, що Юрина жінка в Польщу виїхала? Яко? Ні. Що ж ти кажеш, Таня до сестри поїхала? Ну, двоюрідний чи троюрідний? Я думав, що Юра жінку в Польщу десь відправив. Ні, чого? На... Я ото знімаю відео, а ти таке обсуждаєш тут. А ти що це такого? Просто спитався. Сімейні мелодрами, блін. Ті кланові бої щось там будеш викладати? Да, я вроді... Ну, десь вона має вийти. Ой. Гром приїхав. Хі, блядь. Добре, хоч попав. Броню не пробили, блядь, каже. Короче, польські птахи, я так бачу, можна качати. Трошки, да. На КД. Угу. Блять, куди він не пробиває, говно? Чо? Лючок, пане, в башеньку зверху. Та де? В щоки просто пробиває. На голді, сучка, грає. Зараз я голду теж зараз. О, він киде. М103, молодець, почався. Пола! Польська! Пола. Бач, ти підказав тобі. Пограли, блядь. Об'єкт 268. Дякую, Коля. Блін, не пробив, де густо. Я б його забрав, бо Микола не скаті на підпер. Своєю какашкою, блядь. Якийсь би став напротив цього. Твою мать, Альошка мені теж поміж. Ха-ха, будеш знати, блядь. Хочу так ті італійські херні влупити, блядь. Та що мене... О, супер, било. Тут сраку напіхають, я грибу, блядь. Ну ти в'їхав жорстко. Ну да, я не спорю, я тупанув. Та то через того М103-го, блін, він не давав мені встрелити, та я вже хотів добити того об'єкта. Ну так, трошки... Блядь, з тими артами. Хто промахнувся, ні, Миколка? Миколка теж, блядь, снайпер ще той. Танкам, які пробиваються в в піддон, він стріляє їм в лючки, а цьому в піддон встрілив. Я забувся, що в піддон важко. Ні, ну не важко, якщо просто самий низ, вообще там. Саме я знаю. Я бачу. Тікай, бо Кунцик тебе зараз забере. Та дай йому ще один урон і все. Дай йому урон, заціль вже його, хрен з ним. Або стань тут, або перекутись, щоб може він тебе не забере. Сховайся за труп. Он, їде, їде. Хорош. Нормально. Забей.
я хотів тяжко в місті грати, бо треба мене вкривати, найбільше прикольніше на відкритому грати. Давно я на цікальчі не грав. Я брашу вчора на ТВП грав. Ввечері. Перебіжу. Бля, з цієї сторони не дуже люблю грати. В честь там тої теж. То куди їхати? Я щось не можу їхати. Наліво. Зразу ж нам. Наліво вниз. Ми будемо мішати тільки один одному. Ну їдемо, їдемо. Їдь за нами, Олег. Ми вниз зразу поїдемо. Ну я поняв, куди ви їдете, знаю, під міст. Угу. Тобто Паріж. Ми зараз жорстко нагибнем або жорстко получимо. Там два, одне з двох. Ну там танки теж піздець колі. Якщо Є3 приїде, блядь, Яга, думаю, Хорі, Бабаха, блядь. Ой, блядь. Або вони всі на базі, може, будуть стояти. Нас дуже мало тут. Пів хп нема. Хто то дав ляща? Я їду получати з ним. Ну танків в них тут хватає, я так скажу. Є три, так бігом сюди приїхав. На трапіді, ох. Ти везеш ку? Задоркий такий. Хорош. І я йому просадив, да? Молодець. Є три КД. Блять. Повезешся, не попав. Хорош, Микола. Як, блять? Я й промахнувся. Це називається левові стилі. На мене наїхав цей маус щось там і мене просто задавив нахер. Ага. Кінь крит. Що тут таке робиться? Щось я не поняв. Хто то в нас, що команда дуже класна, чи що? Ай, блядь. Просто наїхав і тупо мене забрав. Я ще міг урон дати, я не попав. Так, диви, то труба, блін. Я що, ще не допер, що до чого? Бо в нас дебіли, блять, в команді, нахуй. Подивись, скільки їх там, блять, то піздець. Там ціла, блять, команда їхня була біля нас. Ладно, не розстраюйтесь. Тіша в бою. Давай, що ще має? Давайте сімерками. Давай. Олег, маєш сімерку? Маю. Маю ЛТшку. Маю СТшку. Чим хочеш? Маю ТТшку. Давай тоді. Сімерку чи вісьмерку? Сімерку. Бачу, є. Все. Ого, аж против дев'яток. Пиздец.
Це так. Балан. Це так нам повезло. Вхопили болоса, ні? Я сіду на горбачок наліво повернутий. Буду стояти. То я хевіку зроблю, блять. Тайпу четвертому, блять. У мене ще й голди нема тут, а все бебешки просто. Ну їду я на... Вибачай, Микол, я не хотіла. Да. Бач, ми ще й бігали, ти кажеш. А, там бігали. Робиття! Ще раз, хлопці, давайте. Добив. Хорош. Не я добив, я тільки дав. Кольо, ще кудись поїхав за горку? Полка, тобі треба... Хелп. Такий необичний стиль гри в Миколки. Зараз хевік мені буде цілу гру мішати, певно. Ой, хевік фаза. Що ж тут так пушка не лягає? Блять, коли треба ту арту, блять, то її нема. Іду до вас. Увага! Відступаємо! Є пробиття! Гусениця пошкоджено. Чи ти єбер там світи? Пробувати підсвітити вам? Не треба. Ти там скорпа і номада не пересвітиш. Ти кажеш, у тебе там ультаха їхала світити, ти їбан. Три сім'ярки тут, а якось хрена на горбаку ліз, якийсь хворий, блядь. Я американцеві трошки дав по кабіні. Щось фаза Йоха не може забрати. Thank you.
Ой, блядь. Не спружаємо, пацани. Я тебе прикрию. Я твій боржик. Підтверджую. Ну, мац, горбаки. Мене лупи. Броню пробито. Ой, гусеницю збив. О, скорпіон забив, супер. Але він якийсь лох. Бач, скільки йому дав? Хорош. Ми центр програли, пацани. Що у нас за придурок на 3 сімерці грає? Подивіться, на горбаку залізся, сидить цілу гру там. Фуловий, блядь. Ай, бо... зробити. Сушечку може. Я тайпу не знаю, що зроблю. У мене 202. Скільки пробиття, блін? 181. Сраку йому. Даси щось. А, да, він сракує. Є. Yeah. Все, всі живі, нічого собі. Секундочку, хлопці, секундочку. Я ще два боя і лягаю спати. Я теж. Ліво. Ліво, ліво тільки, ти що? Да. На таких імбах. Ну. В атаку ну, не стоїть, я той, що, той, що в мене, певно, не дуже імба, щось його дуже рідко видно в рандомі. Я бачив часто. Мені часто проти мене попадався. Ну, до речі, в нього тут гармата так, нормально, плотно кладе. Да, тільки в упор. Ну нічого, я їй ради не дав, вона мене перекрутила ще й того. Вона на новому танку грає там. З ним ворона летить.
На Феліксі ті. Феліксі та... Той самий Мінотавр, по суті. Ні, ти що? В нього броні взагалі немає цього танку. Ну да, але він похожий на Мінотавра, от чуть ли не в один в один. Ніхуя взагалі не похожий. That shot didn't penetrate. Ох, зараз він получить той. Всі хороші місця розкуплені. Бож, башню дурнув, Коль. Що мені дали? Я четвертий на КД. Понял. А Леон що там? Як живе? Пацани, гриль їде по центру, блядь. Ні, я не буду вилазити, певно, я боюсь трошки. Капець, не проби ВК-шку цю застану. Та що таке, блін? Єбать, пробив викласти. Дякую. Та його, блін, прикинь. Пробив броні. Тут така бредова механіка, оце не просто танк глохне на камінцях, просто перестає їхати. Ой, блядь, куди воно встрілило? Супер. Withdrawal. Вас зрозумів. Базу що програємо чи ні?
Леоніда вбили. Повертаємося на базу. Та базу там вона. Тут видно. На нашу. То ж кажу, от я зараз видно базу. А ні, не буде видно вшито. Що там, ну? Я хоч раз сьогодні стрельну чи ні? О, а базу походу не зіб'єм. Вставайте ще хтось, пацани. Що, ми ж виграємо? База, Колі, база. Ну, нашу, ми нашу швидше візьмемо. Нашу швидше. А, да, нас двоє. Солі, солі, завтикав щось. Я щось не подивився, що нас двоє беруть. Влаг би мав би встигнути ще навіть збити фугасиком. Не пробив. Щось мені сьогодні тільки що не пішло. Уже ноль. Головне участь. Ліво чи право? Бля, ми ж і в топі, я грибу. Зі смірками. Зараз маємо конкретно пробувати кабіни, якщо так. Да. Блін, так хочу вже тим громом пограти, піздець. На Нільгала Коля проходив, а на Грома не хотів пройти. Я ж не помічаю, в нього не проходимо. Ну і дурний. А там що було, що там? Просто бойові проходи були? Просто грати, бої накатувати.
жорстко грати, як сьогодні ти граєш. Сьогодні не дуже жорстко, хорошо штрафали. Ні, гарно теж. А там два грома, да? А вони взводні. Блядський ІС-4, блядь. Бережно, Колю, то ти зараз получиш пізди. Так, обережно. Ніколи катком не виїжджай. Від бурта старайся. Як я тут стану? Я на КД, якщо що? Ні, я поняв, поняв. Я не знаю, он Коля зливається під... Та бляха, п'ять рахіт не попав. Тікай, Колян. Чую, Коля, ти мреш, тікай. О, Коля по лагу вроді дав. Ну а шо ж? Ну наші НЕС виграють, Олег. Якби мене ще арти не били, мені ціни б їм не було, блядь. Ай, це було погано, дуже ще не попав. Оп'ять летить, клас. Давай, давай. Хорош! Це дуже класно було. Я на кадеєк. Дуб'єш іса? А, ні. Хай виходи на мене, тягни його на мене. Та не можу я, блін, вперся в камінці дебільні. Ще й арта. Пав, йопереси те. Блядь, як ті арти заїбали, суки. Їбанат на альт. Зашибись, блядь. Здобаний совет американського флазів нас виграв, бля. Він би не виграв, якби там арти не закидали. Ну, арта там. Наша арта шо? О, то ми тут зі свистом конкретним. Ось тобі і вісьмерка. Короче, добре, пацани. Я на сьогодні все, дякую вам за гру. Давай, тоді пока, я теж все. Пока тоді, пацани. Тоді давайте, до завтра. Пока, пока.
відбиття! Броню пробито! Бачу, жорсткі пацани піздять. Ціль уражено. Допоможу, чим зможу. Прикриваю. Зараз про. Брей, Юр.
чимось жорстким. Ого. Давай покажи того танка, що ти ним. Що ти його вибив. Якого? Ну той щось там 4-2-6-6 я хід. То ж на інших аккаунтах. Я не донатив більше. Ні, чесне слово. Магазин зламився. Чим далі? Чим жорстким. Я хотів за жетони ту херню купити, вона не заходить. Давай якимись, ну, десятками, вісімками, чимось таким давай, може, необичним. Ого! Де ти його взяв? Покажу тобі, як треба грати. Блять, спина, блять. Головне два рази попасти і пробити. А це я питаю, багато захотів. Типа. Хтось переду мною їхав. Я тобі кидав, блять, таку фотку ти. Ну я бачу, я тобі просто ще раз кидав. Пиздун, блять. Там нема ні безешки, ні хера нема. То ще ж казав, що я не знаю, які там танки можуть бути. Я вилетів, навіть не звівся, просто стрільнув. Це просто танк прорива, понімаєш? Ним треба агресивно грати, Юр. От бач Ягу. Зараз її не буде, понімаєш? Я ППшки заряджаю. Спину можемо програти. Або мене з горки можуть бити зараз. Пошкоджено машину повороту башти. Гусениця може порватися. Траки полагодили. Я проїхати не зможу. Зверху бачат, блядь. Та ні, мені вже піздець забий.
пизди дав. Нихера не набив. Походу, да. Не цікаво. ОК-91 приїхав. Ти показав. А, фож з грубами не забрав. А ти звівся, чи ти просто так? Просто так, повернув башню і стрілив. Блядь. Ага. Хочу пробувати таких боях на цьому говні. Ого. Де ти його взяв? Ти бачив, що всі танки по знижках продаються? Ні. Добре, добре, я теж зі мною стежку. Стій. Я думаю, може є 50М купити. Ого, у нас 60 ТП крутий. Рейтинг гарн... скільки? 9,738, 19,000 куб'єт, 57% куб'єт. Тут десь 8,000 в нього. Зараз він нагибне. Починається! Ух, 70 їде ця ракетка. Але цей стиль прикольний. Мій, так, дякую. А не твій, а мій. А є ще ті стилі. Оти такі, що на Хеллоуін можна було ви... Вони теж дуже гарні. Типа, що блистять прикольно. Всіх пропустив, блядь, повиїхав на горб і пушка задерлася. Сука. Бля, класно. Вафля в'їбала. Нахуй я сюди йде. Зараз карта буде валитися, походу. Юль, 277 до мене їде. Поможи мені, спаси мене.
Як я так провтикав, що наших всіх вбили? Та піздець, коротше, мене так от пиздили, що... Ні, от пиздили мене. Ти ще ж граєш. Гусениця відновлена, можна рушати. Голдішечко його виладе. Хорош. У мене немає срібла. Голову пошкоджено. Ой. Є? Так. Кажу, того леопарда забили, блядь. Мені так мішає, що піздец. Свої я вийшу.
Ми виграли, якщо що. Я вже, певно, той 10-й етап пройду вікінг, а там мені чувака дадуть, да, чи що? Так. І вар безкорний. Йопа мать. Йопа мам. Безкорний Іван, бля. Ти п'ять ту херню? Ой, того танка береш? Чекай секунду тобі. Казав Юр. Зараз, зараз, секундочку, чую, що мені взяти на 121-му? Швидше їде назад, чи більша скритність? 25-25. Там не обов'язково все викачувати, Юр. Блядь, я питаюся, що взяти. Добре, не допомагай. Який етап? Та не етап. Ну я поняв, який уровень. Ну цей танк. Польова модернізація, який уровень? П'ятий. Я нічого не брав би. Ну а якщо вибирати, то вибирай лучше, щоб він швидше їхав назад і ну, швидше уділку мав. Щоб типа швидше набрав набагато швидкість. Кого береш? Що жорстке беру? Ти кого козака береш? Ого! Ні, я беру концепт, я прикалуюся. Блядь, давай берем такого. Давай, він охерів. Давай. Добре, давай. Тобі концепт подобається? Ну, типа, просто з виду подобається, так грою не дуже. Є таке, що танк подобається ззовні, навіть якщо він галімний, я не можу грати. Щось в мене таке є. Танк не такий. This is just another opportunity to prove my strength. Це класно, да, бестрій. Мій да, мій піздець. Що? Мій да, дуже. Це просто капець. Я ж вже забув. Перезарядка у мене класна, альфа класна. У мене 7,7 перезарядка і 440 альфа. 6,66 перезарядка. Я помню, яка в тебе.
якимись дебілами граю, блядь. Я ховаюся за мене ще лучше. Ти на вилицьках грає. Бабаха всіх ваншотить, їзди, блядь. Якась слаба. Я теж кудись в ЛД попав. Приховається. Дай може кейс сім сьомочкою. Let's go. Справді, на всі танки знижки, я охерею. Чи ж може мені нарешті ІСА четверту купити, чи сьому, що купити? Четверту. 268. А я з четвертим не буду грати на вилазку. У бляха ІС-3. Чу, а, не будеш, да. Там він медленний. Шо? Він медленний, да. Бля, маус. О, у цей ВЗшка, блін, ця шо. Бляха, десята. Хевік, блін. О, хевіком. О, є. Точно, є п'ятий. Да? Да. Є п'ять. Бля, ще треба штуку глибину збирати, ой, серебра не збирати. Ми може артовий купити? Чи я куплю є п'яту, все. Він же охеренний, правда? Да. Все, збираємо готові. Так, хочу взяти Т-77.
що робиш? Пив є 50. А, то граємо є... А, 50? Ні. Вісьмерку ми граємо. А ти купив десятку? Так, купив є 50М. Охеренний танк, певно. О, я можу теж є 50М купити. Блять, що купити? Є 50М чи купити Т-110? Ой, блять. Т-110 є 5. Я б, певне, з них трьох, певне, вибрав би Е5. Я бачу, не міна вилиска грає, так? Да? Ну так, він не дуже там щось піздець таке. Так, чекай, танка хочу вибрати, не можу. А я поїм, типа, як Мерініга тільки на 10-му левлі, так? Да? Так, да, правильно, відео дивився в інтернеті. Ні, не дивився, я... Пятка і впереді той такий корпус такий. Ух, візьму свою імбу любиму. Ого! Ти його взяв. Мічта моя. Дай на хоч подивлюся на нього. Ти стиль не можеш свій нормальний вдіти? У нас 6 людинакої, блядь. А стіль якийсь такий на нього начепив. Галімий. Мені подобається на цьому просто ці баночки, все так виділяється. Попереш другий, то воно все зливається в один корінь. У мене теж все виділяється, всі баночки. Нема баночки. Поїхали! Так і хочеться йому вшурувати. Затильника, щоб аж таку голова опустилась. Блять, з десятками, Юра, йобти ти зараз. Ну ти взяв, блять. Імбу взяв, воно той так з нас зареспило. Шо? Який коробок на власний. Да, я так його хочу піздець. То один такий. Ні, не імба. Ну, класний, але не імба зусь. Та ні, чувачок грає імбочка. Кажу, дуже його хочу, теж. Якби він був імбо, ви його б не роздавали такого. Ну, до тебе йде, я тебе захищу. Це не я, звісно. Блять, чи повинно перезарядитися просто. Щось зі мною не поїхав, пшето. Зараз мені борщик як переїбе. Зараз я де то борщик? Мочно я граю. Все, тепер в мене від... О, ти теж бачу. Заряжений. Блять, попав на того француза і застряг. Блять, на горку поїхав, дурний дивився на нього. Та єбісь. Це пішло не по плану. Де їхня альта? Щось вона по мені не стріляє. Що таке сталося?
Ой-ой-ой. Бру. Я що ж таке взяти? Щоб не вступати твої імбі. Поїхали! Realme 13, яка ціна у нас? 8 чи 7? Ні, Realme 13, це. 13, це. На 4400, 4300, не знаю, Юль, не помню. Загугли, можеш? Раком на світі, блядь.
Юр, ти не граєш? Граю, граю. Я бачу. Просто базу хоча б тіче. А я тут, типа, охраняв. Чуєш, там срака робиться, я певно не їду нікуди. Ну добре, що ти там так вирішив так посидіти. Питайся, бо тут то, блін, срака. Срака в мене зараз буде. Та я вже все, забив же. Рапочки я накидаю. Куди? О, ти мінус два, блін. Затуляєш чуть-чуть? Так, роблю саме лучше. Ти пробуй світи, бро. Тільки так, ну, порозумі. То ти я лупашу, бля. Ромки де? Не затуляй. Молодченко. Це імба, Юр, понімаєш, тебе імба. Ну, щось не так. Відступай, чого відступай? Та в мене ДПМчик жорстко. Та я вже теж, блядь, 8 тисяч накидав. Ні, от такого в позиціону чисить, це жорсткий там дуже. Та ось я забирав її в одному. Знищено. Блядь, не пробив цю хуйню, блядь. 105. Як назло, знаєш? Що? То як на зло, ти, там одна точка така, що не пробивається, і ти іменно туди мусиш вистрілити, блядь. О, їде, їде, зараз я її, блядь. Чуєш, не вмирай, чувак? Ну, я її бачу, блядь. Знизу біжають, ні? Ні, там знизу. А тут що за шторм? Громко йде, якщо що. Він не пробив мене. Мені треба цю херню, блядь, засвітити. Зараз я зберу його, може. На включи свій рога. Зал повібав, блядь. Не лізь, шок, ти шотний. Пане. Дай же, імба зарішає. Ти чого нагибаєш, лізеш, що мені? Сука, блядь. Тіпа він мені зняв. Скільки зняв? 702, блядь. Чуєш, не ліз, блядь. Він ж, сучка, забере, що тебе ж... Ну, або хочеш полізь, вмри, і я заберу його. Але я б, ну, не ризикував би лучше на твоєму місці. Ми і так програємо, Юр. Я
Ой, диви, куди він зліз. Сикуняра той. У мене тут обзор класний, все прикольно. Ти ж не мреш, правда? Що ти казав? Хопаний, блядь. Там казав, блядь. Щоб ти не мер. Добре, що той альпійський тігр забив його. Як думаєш, блеск стоїть до того? Знизу може. Ой. Ви ж так мене всліпу не забрали. Чувствую, нічия пахне. Не витащ, да, я так і знав. Сучка, ти той Федя, блядь. А ця така сучка, ой, сушка, вона така, така, ну тут о, трошки рак. Дякую. Я думав, вона там стояти, будемо накрити. Ні, звісно, не такі, як я. Федя рак, ну рак такий, сушки. Ну я бачу по його геймплею. Сука, я так лоханувся, блядь. Ну, блядь, я так від грома прийняв. Даю стопудово, Федя не поїде. Справа, гіляки валяються. Показую, де, блядь. Пучка. О, блядь, вже є, Федя їде. Бачиш? Yes. Справа Федя. Справа Федот, блядь.
ти дивися, по калібан зараз, блядь, зліва. Стопудово десь там. Федя теж олень, блядь. Сука, всі дерева валив. Я не вистрілив. Вистрілив Феді. Блять, калібан. Слушайте, дебил, блять. Як він мені орудіє зламав, блять, в момент вистрілу, сука. Ого, подивися, хто нагибав, блять, в цій грі. Пене ту сушку в чорний список додав, то пене той, це знизу. Саня. Шо? А, нічого, бери їх. Дивись, хто нагибав, блядь. Я бачу, ми гарно зіграли. Хто нагибав, га, блядь? А подивись минулий. Найс нагибав, блядь. Минулий бій, глянь. Сука, в мене такий камуфляж, тільки один стоїть, блядь. Ти замітив, що в мене з боку, блядь, командир в очках? З біноклем, точніше. Тобі не хуху-муху. Ну, думаєш, лучше зіграєш, так? Ні, цей танк ж говно, піздєт. Давай, блядь, погнали. А дік що не грає? Спить алкашня, блядь. Алкаш малолетний спить, блядь. Кину відео, там корпус класний такий, хочу такий.
Я відходив, я нагибаю. Можу кину відео, корпус там такий хочу. Тобі той Ніргал подобається? Ні. Типа зовні чи як танк? Так. Зовні ні. Вони такий, блядь, урод він. То як танк там не дуже не пахне імбою. 103-я імба, імба, серйозно. Я нічого не кажу, не знаю. Ти ж за нього кажеш, що вона імбуваза. Хто? Цей казав, як ти ж ти дивишся, то я хе-хе-хе-хе-хе. Корб... Як він? Корбін Даллас. Да-да-да-да. То я ж знаю. Дивись за Т-44. О, скрізь танк, блядь. Поздорово. Правду кажеш, імба. Бля, на клавіатуру вилетіло, почекай. Ху, блядь. Губою, блядь, прикинь. Ху, блядь. Ну все, все. Га, блядь, саме на карту, на М. Боже, який кусок говна ця ісушка, ця пизда, як вона не попадає. Програли, блядь. 703-го не бачу. Ці снаряди, блядь, в землю падають. З кого Т-44 можна боєкладку зірвати? У 5, блядь, кудись. Говна йобаного, блядь. Зараз я нахуй продам. Скільки раз вистрілив, тільки раз попав, блядь. Блядь, то пиздец, як не попадає, сука їбуча! Не пробив Т-44, блядь. Зараз Колобанова дасть,
ти, сука, не збивав, я, блядь, заглядав на вайбера, задубав, блін. Не дало колопану? Що вона гра, блядь? Їбать, я не попадав, це пістав, що нахуй, йобаний танк, як його продати, нахуй, сука, мене голди нема. Почекай, я гляну, скільки я раз стріляв. Я разів... З 10 пострілив, 4 рази попав. Мікрофон, я з 6 пострілів раз попав. Давай ще раз, давай ще раз, давай накажемо. Давай, бери. Цар. А ти дивився того пацана відео, як він в Сахарі був? Що ти кажеш? Того пацана відео, дивився, як він в Сахарі був? Ну, який негарний стіль. Подивись, на тебе дивиться сирський. Залужний, як він так буде. Бачиш? Да. What is low? Що за любов, блядь? Ні, це льов, це... Починається! Типу, не якесь льов... Що за лев, може? Як цього 103 випустили, типу продавали 800 гривень. Оцю що в тебе? Ашій, по, бля, класно. А то ж в мене прем, він ж між прем рахується, так? Да? Ні. Та як, не да, він ж продавав, да. Казав арті, куди стріляти, блядь. Через те, що нам не глушили, я помалу їду тепер. Ай, не поїду далеко, я грабав, блядь. Така братва в залі, за нами. Не підпирати мене, блядь. Давай. Ну, блядь, уп'ять в землю, сука. Парія. Покиньте позицію! Пробили броню. Молодець. Я навіть не цілився, блін, просто вистрілив. Гусениця відремонтована. На гуслі, так. Може, давай в лючок пробуємо закинути. Раки, блядь, їм більше де. Я справа в'їбути 103. Я поїхав на те 103. А там Бурасик наверху, не поїду. Ну я братву запустив, давайте, пацани. Рак. Знищить їх, блядь. Маушин жорстко танкує, блядь. 54-й, пробуй виїжджати. Заробляти. Хочу мощну в комбашенку насрати. Ага. І я контролю цей район. Поняв, я справа дивлюсь. Ой. Хоч я покидаю і стріляю. Увага! Відступаємо! О.
Блять, сука, ёбаный в рот, куди воно стріляє? Даю катку. Не треба, ми зливаємо. Зліва ціль, зліва, Юр, відступаємо. А, вони зліва не полізуть, там наших багато. Погнали, блядь. О, не попала, сука, чмо. Давай, блядь. О. Худой їбаш. А чо я, мось, на що, що у нього з лючком, що я його не пробуваю в лючок, що за бред? Сам лізеш, блядь. Хіба скільки прийшло? Є пробиття. В тебе 519. Чувак, відступаємо, ми двоє тут, Юра, бігом. Я з тебе ховаюся, я бачу, ти нормально. Шевели лаз. Та їдь, блядь! Юрко, ти хера не їдь. Він жорстко танкує. Робиться. О. Танк знищено. Я отомстив. Дякую. Не знаю їм зараз. Я сказав, блядь. О. Приїбали, блядь. А ти що не зараз? Бляха, ми одного їхнього забрали, блядь. У нас охуєнна команда. Одного забрали. А хто забрав? 103? Так, о, давай, може, щось таким гарним. Ти не хочеш Черчиллем? Яким, блядь? Черчиллем. Черчиллем четвертим? Так, так. Може, лучше таким щось? Треба просто зробити 4, ні, 6 критичних і покритувати треба. Бля, опять ми... Куди їдемо? Нагибати, може направо? Окей. Я хотів в місто, я в місто поїхав, але думаю, нам двом буде легше справа. А на сушки є, бачу, два стіля, так? Да? Один такий, а другий якийсь барс, чи як називає? Барс, це стоковий, той, що йшов з заводом. Той, що йшов з бойовим пропуском, барс. І оцей. Барс це обичний, типа не 3D. Пише, що 3D, це говно. Малюнок просто, блядь. Це як на Ренегату 3D, да, блядь? Угу. Хуйню якусь придумали, як кажуть 3D, блядь. Наклейку наклеїли, блядь. Пташки... пташки обісрали, блядь, його. Альма Хай, блядь, їде. О, цікаво, якого року вона випустить на які колекціонні танки стилі.
На фазу був, на кобру був, на чарфутюра був. О, їдемо в Бройська, відпиздимо зразу. Блядь, стабілізація охуєнна. Їду в Бройська зразу пиздити. Пизди його, Юра. Це ми жорсткі, блядь. Накрив, блядь. Ще один шарфутюр, Юрі, ашотний, пизда мені. Тупою сорян, я пішов. Поняв. Я ізвиняюся, але в мене... Я не можу. Надіюсь, тебе відпиздять тут. У нас був класний план. Сука, він вже не попадає на ходу. Чарфутюр повинен накидає, Юль. Давай. Да, чарфутюр накидає, пиздуй, пиздуй. Перезарядка ж, бля, 30 секунд. Їбать! Ми батьків не підвели, я хуєю. У нас мала бути братська могила, а ти мене покинув. Скільки перезарядка ще, ну? Опа, поняв. 3, 2, 1. Let's go, він твій. Слагай сюди, підіжми жорстко. Такої підсушечку. Ниші, ниші їдь, щоб тебе не засвітила сушка. Бля, тебе зараз засвітять, бо треба було підсушку піджатися сюди водитися. Let's go. О. Вертушку. Батімба, я хуєю. А може далі так пролетиш направо? Їм світинеш козакам свім. Бо вони щось вмирають один за одним. Ні, то ти підіжми з-під них наоборот. Ой, блядь. Є артайр. Тебе зараз сушка в'їбе. Хорош. КВ-4 зліва. КД. Yeah.
Ой, Джуль. Я чекаю, блядь, ще один. Сука, дочекався. І баран, я такий, блядь, та піздець, короче. Тобто не попадали, блядь. Нахуй я чекаю, блін. Що ти мовчиш? Я граю в Clash of Clans. Нахуй я тебе чекав? Скажіть знижкою мені вибив. На черфутюра? Я б купив би. Зараз глянемо скільки. 2500. Це халява? Ну так. Да. Ну я б купив би. Але ти можеш на врік з коробок випасти, але не факт. 200 це скільки, блядь? 200 гривень, да? Мені подобається він в стилі. Я там часу йому останеться, ти не знаєш? Та на сутки вроді. Чи на 2 дні. Що там не так на тому стилі? А, там якісь фари зверху, кропка, да? То дивись. Блядь, давай ще раз зіграємо ними. Давай. Я стиль показую. Ой, а ну я дивлюся. Я бачу, коробочка взагалі, якась кілька, дві фари, блядь. Знаю, чим мене купити. Хочу поржати. Давай. Таке норм, блядь, він говно нахуй. Та й всяких дебілів. Куди я поїхав, блядь, диви, що він робить, сука. Так йому і треба, долбойобу, блядь. Сука, на 2.77 онлайн грає, то піздець. Мінус один. Сука, піджав мене, блядь, ну пизда йому. Вас зрозумів.
Їбать, ти продавив. Два рази підпалив, Юр, два рази підпалив підряд. А що за херня? Скажи мені, будь ласка. Це відкруточка пішла. Так не йде. Ти в минулому бою нагибав дуже, тепер бач. Зря ти там є, там може стоять, блядь. Я ж не збирався, хто я тебе хотів стукнути. Я на 30 граю, мені теж такого не стилю, зараз предлагаю купити. Це піздец, короче. Шо-шо? О, а там ще один день прийма дасть. Короче, не буду. Все? Я зараз ось. Ні-ні, я теж на такому самому зіграю, чекай. Це останній бій, блядь. Поняв. Шарфутюру Шайба! Пане стяжик мене направо, да? Що тут така броня, блять? Колись так, блін, думав, що він такий бронірований. А зараз його так пробивають, що піздець. Ззаду тебе стоїть. А, АФКшник. Справа 60 тп вис... ой, 50 тп висириться. Вон вже лізе. Як не пробив? Пітер, блять. Йоп, ти це.
засвітився. Ти що, не засвітився в нього? Я... Пізди. Ну, я не свічуся. Я не свічуся. Не стріляє, блядь. Він по мені не може стріляти, блядь, я схований за камінцем. Добре, добре. Ти, значить, світився, чувак. Бачу жорсткий розгон беру. Секуняра на об'єкт твій, блядь. Добрий постріл. Говно йобане, блядь. Там 60 тебе сюди дивиться обережно. Я не попав його, блядь, як так? Я не попав, супа по нього. Ну нахуй, блядь. Все, пока. Пока, Юр. Заряджаючого зачепило.